керівники обласних державних адміністрацій, викликаєте своїх начфінів і управління економіки, і вже зараз готуєте проекти бюджету з точки зору того, що у вас є дохідна база поточного року. Ми не знаємо про ті додаткові джерела, які у вас є, але ви про це знаєте. Таким чином, проекти бюджетів вже у вересні місяці повинні бути у вас на столі у кожного керівника області, щоб планувати 2016 рік. І ми тоді будемо мати двосторонній рух. Буду з вами відвертий. Бюджет 2016 року буде дуже напружений. Це пов'язано. Перше. Витрати на оборону. 5% від валового внутрішнього продукту. Це безпрецедентні витрати. Друге. Ми втратимо доходи, які ми мали від Національного банку. Третє. Ми втратимо доходи, які ми мали від імпортного збору. Четверте. Якщо в поточному році ми 24 мільярда передбачили на субсидії, то на наступний рік це у два рази більше. П'яте. Ми ж проведемо збільшення грошових доходів населення. Це тільки в поточному році плюс 12 мільярдів і порахуйте ще на наступний рік. Саме тому я покладаюсь дуже на вас. В тому, що у нас є додаткові джерела. І прошу, щоб в 16-му році ви показали реальну картину по додатковим доходам і вже зараз підготували проекти відповідних бюджетів відповідного рівня. Все залежить виключно від нас. Всі можливості є у кожного керівника відповідного району. Ще раз підкреслюю, ви влада. У владі набагато складніше бути, ніж в опозиції. А тим більше в таких викликах, в яких сьогодні є Україна. Я не знаю жодної країни на європейському континенті, яка би втратила 20% економіки, у якої би захопили Крим, у якої би захопили частину Донецької області, у якої би захопили частину Луганської області, де 1,4 мільйона громадян країни та тимчасово переміщені особи, де борги за останніх 4 роки виросли просто у 2,5 рази, і країни, яка воює проти ядерної держави, яка називається Росія. Це макрокартина. І от ми з цим всім, дорогі друзі, з вами повинні справитися. Тому що в нас навіть немає іншого варіанту. Тому що люди дійсно сподіваються, що в країні прийдуть зміни. Фундамент для цих змін закладений. Ми зараз з вами зайдемо в період політичної турбулентності перед місцевими виборами. Дехто зійде з розуму за те, щоб отримати 2 чи 3 більше сільських голови, їм буде абсолютно все рівно доля країни. І тут від вас залежить політична відповідальність перед державою. Караван повинен йти. Ми робимо свою роботу. На нас лягла відповідальність. І беріть цю відповідальність, не тікайте від неї.